там кролики по нашій легендарній рибці ми ж давно не були. А раз в неділю нам треба приходити, тому що а я йшла, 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 не рибульку прийшла, рибку показала і далі пішла. Так що, Лесенька, роби рекламну паузу, йдемо далі. Саша, добрий ранок. Привет, я за вами скучала. Добрий ранок, Катюшенька, добрий ранок. Де Саша, знаєте, а я йшла, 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 рибулечку знайшла. До дяді Саші зайшла і далі пішла, так? Да? Да, і Сашенька, почув лубанечка на сьогодні? Добрий ранок. Кто? Лубанька. Лубанька 100 гривень. Судачок. Дядь Саша, почув такий сом великий? 400 гривень. 400 гривень кілограм, обалдено. Сомик такий маленький. Сомик маленький, почув? 150 і 160. Дядь Саша, я хочу сказати, що дуже у вас великий вибір рибулечки. Почув ці карасики? Карасики. Карасики 800 гривень. Сашенька, ну я вам бажаю удачі, обтерти ручки так от до 12 і все, йти вдома. Ну такий обалденний сомик ви можете купити тільки в дядь Саші. Голова. Яка голова? О, а голова від сома взагалі обалденно класна. А голова почому? 100 гривень. 100 гривень кілограм. Скільки в неї може бути? Кілограм 15. Кілограм 15. Дивіться, на обалденну уху, на компанію така обалденна рибулечка. Ой, Боже, дивіться, оці глазки як алмазки. Дядь Саша, вам удачі. Саме головне, хочу сказати, що, диві, Леся, подивися, вона говорить, добрий ранок, мої добрий любі. Ранок. Приходьте до мене, Катюшка, по чому цей говорящий? 150. 150 гривень. Оцей теж мотиля в хвостовтіка, що я бачила, по чому він? Да, да. Диві, дві жабра. 90 гривень. 90. Оця штучка по чому? Кефалечка 250. Кефалечка 250. Це в нас ставрідка. Ну-ка, я теж понімати почала в рибі, я хоч не дуже понімаю. А соміки по чому? Соміки 150. А судачок? Судачок 250. Леся, подиви на нас. У нас, звісно, тут не можуть такий вибір риби, що я просто, знаєш, глазки розбігаються. Ой, диви, диви, диви. Слухай, вона говорить, знаєш, вона каже, приходьте до мене, купіть у мене рибулечку, тому що така, знаєте, свіженька рибулечка. А ми, Катюшка, я кажу, Леся, подумаєш, сьогодні п'ятниця, подумаєш, сьогодні робота подожде, да? Костя каже, ну а де? Я кажу, успокойся, Костя, ми повинні піти на рибку. Катюшка, ну тобі у нас треба дійсно сюди. І дуже хорошо ти показуєш все в Instagram. Дуже класно. Молодець. Не останавлюйся. А я йшла, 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 а Альбіночку знайшла. А ти не замерзла на куртку тобі, на. Давай, снимай. Да ладно, не надо. Та йди, ти обніму, йди сюди. Давай, ти замерзла. Іди. Іди, пускай, тут будеш кашляти завтра, ти скажеш мені, що я винувата. Так, моя мила, я давай пускай руку за хорошу. Так, добрий ранок, мої красуні, добре утро. Оу, Діма, Дімочка, цілую тебе, уме. Та-ра-ра-ра-ра. Дімуль, цілую твою рибку, а що ти сьогодні сам? Да. А де любима? На виходні тільки? На виходні. Дімуля, я хочу, я тебе ждала. Я ждала, я знаю, що ти поїхав за карасі. На рибалки. На рибалки, Дімуля, а ну скажи, по чому ця рибулечка, яку я цілую в губочки, по чому вона? 100 гривень кілограм, да, живий. А це що за рибка буде? А на що? Чуєш? Зараз, подожди, яка ти кажеш, за що? Щука. Щука, дивись, це щучка. По чому, Дімуль, ця щучка? 150 гривень. 150 гривень кілограм. Так, це у нас ставрідка. По чому вона? 450. 450 гривень кілограм. Дивіка. Дивіка красавець. Скільки в одної штучки? 170 грам. 170 грам. Це на скільки одна штучка виходить? По 1 грам? Так. Да. 80 гривень. 80 гривень. Так, Дімулечка, ну розкажи, по чому судачок на сьогодні? Судачок 250 гривень. 250. А скільки в одному, Дімулька, судачку? Дивіться, ви ось прийшли, Дімка, вам все. Прийми до кілограма два, так? Кілограма два. Так, карасики оці, що ти за ними їхав. 100 гривень, так. Да. А оця така говоряща рибулечка? Є зеркальний, є обичний. 160 гривень кілограм. Зеркальний, обичний, 160 кілограм. Так, це ж... Річний. Річний, по чому? 130 гривень кілограм. 130 гривень кілограм. Це в нас що? Толстолобік. Дімулечка, я просто думала, що твоя любима, але ж вона з діточками, да? Сьогодні школа, да? Так. Дімулька, в тебе ж два мальчика, да? Ні. Мальчики і дівчата. Ти мамі не колесі. Бач, я щось думала, що з собою, думаю, прийду, любима з тобою стоїть. Ну, слухай, хоч... Ой, диві, диві, хвостиком мотиляє, диві, диві, диві. Ой, диві, який красавчик. Дімуль, ну дивися, час-два, ти знаєш, от тебе руки пішли додому, согласний? Так. Спасибо. Здрасте. Здрасте. Добрий день. Панечка, добрий ранок. Немає одної Альонки, йду до другої Альонки. Альонка, по чому цей сомик? 180 гривень. Боже, який красавчик він. 180 гривень кілограм. Так, ну ще вітринка тільки вилажується, понятно. О, диви, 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 що він витворяє, сомик. Диви, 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 диви. Дивіться, як він вас зве. Слухайте, який у нас багатий, так багато рибки, Альонка, да? Так. Да. Вообще, судачок, по чому?
250 гривен свежая. 250. Маленький по 120. Боже, две такие маленькие судачок по 120 гривен. Ставридка почем, Аленка? 450. 450. Так, Аленка, слухайте, знаете, что я хочу сказать? Я больше всего люблю эти карасики, честно, я не знаю. Но кто бы мне еще их нажарил бы, кто себе их еще поїла, я вам скажу. То я б ще їх їла. Боже, вони аж, ти знаєш, Альонка, я тобі кажу, вони аж сладким пахнуть. Ти представ, які вони сладкі. Альонка, я хочу сказати, що у вас дуже великий вибір риби, чесно. Огромний, і саме головне, подивіться, які ці красиві дівчатки. Фартушки чистенькі, оландезики, це взагалі немаловажно. Дивіться, вона говорить вам, здрасте, приходьте. Альонка, вам удачі, час-два, обтерли руки і додому.